Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, у студії Анна Коробова. Сьогодні о 7:30 мали відправитися катери, якими можуть скористатися пільгові категорії населення. Херсонців возитимуть на дачні дільниці. На відкритій навігації працюють наші кореспонденти. Анна Тонг з нами на зв'язку. Аню, чи вийшли катери і що зараз відбувається? Сьогодні відправились пешки три пешки теплоходи за напрямками Ольхово-Дніпро, Потьомкінський острів до і за Пудову протоку, Голопристань, Кардасинка. Загалом по цього року річкова навігація здійснюватиметься за 17 напрямками. Більшість теплоходів відправляється о 7:30, а повертається до Херсона о 18:30. Відстопка по п'ятницю перевезення пільгових категорій пасажирів здійснюється безплатно за рахунок субвенції. За словами Павла Макейчика, директора комунального підприємства «Херсонкомунтрансервіс», у міському бюджеті передбачено 3 700 000 гривень. Інші категорії громадян сплачують 100% вартість проїзду, а це 30 гривень. За словом Павла Макейчика, за період навігації 2018 року річковим транспортом скористалось більше 165 тисяч людей, в тому числі близько 145 тисяч громадян, це пільговики, платних пасажирів було близько 30 тисяч осіб. Це була наша Анна Тонг з відкриття дачної навігації. Повний сюжет про це дивіться у наступних випусках «Таврійських новин». Сьогодні о 16-й годині у виставковій залі Херсона відкривається виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Участь у ній беруть, за словами організаторів, професійні художники та творча молодь. Як готувалися експозиція, бачили кореспонденти Суспільного. У виставці роботи 40 майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, половина з них – студентів Херсонських державного та Національного технічного університетів. Давно поміняли формат наших виставок, і виставляються і самодіяльні, поряд з професійними. А на цей рад багато студентів, я думаю, що це буде цікаво і викладачам, і для самих студентів буде якась підтримочка і стимул для того, щоб їх хтось бачить. 27 робіт, виконаних у техніках повсть та кераміка, представили студенти Національного технічного університету, говорить його представниця Олена Чепелюк. Студенти Херсонського національного технічного університету, кафедри дизайну, вони завжди приймають участь у виставках, але це завжди виставки їх робіт, де в них немає конкурентів. І сьогодні в них буде така можливість подивитися на свої роботи в контексті робіт інших художників міста Херсону. Як розказав Олександр Ковач, роботи на виставку обирали за певними критеріями. Це художній підхід до роботи, творчий підхід. Друге – майстерне виконання. І найголовніше – це той смак, не кажу високий, але середній рівень має бути. Це, як сучасною мовою кажуть, арт-об'єкти. Тобто тут багато різних технік, багато різних, скажімо так, як направлень. Да? Тут і витинанки, і робота з деревом, і батік, і гобелен, і валяння, багато-багато різних технік, і тому це не зовсім картини. Презентація виставки сьогодні. Експозиція працюватиме протягом 2 тижнів. Оксана Страмнова, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Поки що це вся інформація. Про погоду розкаже мій колега Антон Коломієць, а ми з вами побачимося за 25 хвилин. Залишайтесь з нами.